Доброго дня усім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Зорієнтуватись у житті доволі складно, тим більше зараз дуже багато запитів як до фахівців, так і до того, як же ці фахівці повинні виконувати ту чи іншу задачу. Сьогодні ми спробуємо допомогти вам розібратися з тими навичками, які вам би хотілося засвоїти, та тією професією, яку би вам, мабуть, хотілося обрати. Тож, про профорієнтацію. Будемо говорити з Наталією Микичук, тренеркою з профорієнтації, доцентом кафедри міжнародних відносин ДНУ імені Олеся Гончара. Дуже рада бачити вас, пані Наталі, в нашій студії. Профорієнтація. Взагалі не всі люди проходять її, або, можливо, проходять іще в школі, чи трошки, можливо, в університеті, чи в будь-якому учбовому закладі, а потім протягом життя забувають про неї. Наскільки вона важлива і чи потрібно людині її проходити час від часу? Доброго дня. Що таке профорієнтація? І насправді ми всі обираємо професію. Ми обираємо її або самостійно, або найчастіше під впливом батьків, родини, інколи під впливом подружки, можливо. І лише невелика частина дійсно проходить профорієнтацію у спеціалістів. Чи потрібно це робити? Ну, власне, я сама як викладачка думала, що справлюся з, вірніше, наша сім'я, от мене, з чого все почалося в мене профорієнтація, я мама двох синів. І з одного боку, з іншого боку, я працюю в університеті, де я бачу багато студентів, більша частина з них задоволені вибором своєї професії, але є така досить значна частка, яка, провчившись там півроку, рік, зрозуміли, що вони обрали не те. Можливо, щось або вони уявляли собі не так про професію, або ну, якийсь стереотип склався, або вибір був під впливом чимось. Тобто є розчарування. Ну, от я почала задумуватись, чому так, і чи дійсно для цього потрібні спеціалісти. І насправді я спробувала із своїм сином декілька методик і вже провела ряд профорієнтацій і індивідуальних, і групових. І можу сказати, що дійсно так, профорієнтація дуже потрібна. І насправді наше Міністерство освіти і науки про це задумалося. Є проєкт, коли в школах будуть працювати спеціалісти, які будуть цим займатися. Ну, тут єдине. Так, це в майбутньому, так, будемо так, чекати? Так, в близькому майбутньому так повинно бути. Але чи буде так, ну, це ми побачимо. Насправді, у мене тут питання, хто цим буде займатися, які це будуть спеціалісти. Тобто, спочатку, очевидно, треба підготувати цих спеціалістів. А як же, звичайно. Так, тому свого досвіду особистого, і вже і сімейного, і скажімо, і професійного, я можу сказати, що я порекомендувала проходити профорієнтацію з спеціалістами. Так, з чого вона повинна складатися? Ну, от людина прийшла, наприклад, зорієнтуватися і почути від фахівця, що ж їй потрібно для того, щоб бути успішною людиною в житті, для того, щоб не просто обрати спеціальність і потім отримати документ і все, а для того, щоб можна було вкласти усі свої знання і бути корисним і суспільству, і собі, і своїй родині. Власне, профорієнтацію в тому розумінні, як ми собі її уявляємо, можна проходити десь починаючи з 13 років. З 13 років це швидше може бути така групова робота, цікава, проєктна. І вже десь з 15 років я порекомендувала індивідуально проходити профорієнтацію. Як це може відбуватися і яка взагалі суть профорієнтації, в чому вона складається? Власне, це тренер з профорієнтації, він працює в двох площинах. Перша і основна – це, власне, дитина. Щоб допомогти дитині зрозуміти себе, зрозуміти свій характер, темперамент, що їй подобається, які в неї є нахили, чи є в неї здібності там до математики, чи немає. Які в неї бажання в майбутньому, як вона хоче працювати, як вона за своїм характером, який їй підходить більше тип роботи, чи це робота буде з невеликим колом спілкування, чи навпаки повинна бути більш комунікативна робота, чи це повинна бути робота типу, коли ти приходиш кудись, скажімо так, де ти працюєш на ставку, ну, в нашому розумінні, чи це повинна бути робота така більш індивідуальна, або чи це повинен, можливо, бути бізнес, чи ця дитина зможе потім брати на себе відповідальність, тобто ще тип роботи можна визначити. Тобто це одна площина, власне, дитина і її суб'єктивні задатки. І друга площина – це суспільство, тобто подивитися, які
професій зараз затребувані. Спробувати спрогнозувати, які будуть більш затребуваними професіями там, через 5, через 10 років, коли ця дитина вийде на ринок праці. Для цього можливо розкрити дитині цей світ професій, тому що сучасні діти знають, ну, 30-40, десь середньостатистична дитина знає професії, а насправді їх тільки там на сайтах в Україні є десь близько тисячі професій, а в світових класифікаторах це 50 тисяч професій. Тобто дитина, звичайно, не може їх всі знати і трошки розширити її знання про те, які можуть бути професії. Звичайно, навіть про тисячі їй неможливо розказати, але хоча б розказати там, що це є 8 блоків, грубо кажучи, напрямків. І за кожним напрямком якісь приклади показати професії. Тобто трошки розширити її уявлення, розказати про суть цієї роботи. І спробувати спрогнозувати, наскільки буде затребуваним така робота. Можливо, спрогнозувати якийсь новий тип роботи, якого сьогодні ще не було, а з'явиться, можливо. З приводу того, чого ще не було, так? Соціологи з'ясували, що вже за декілька років, ну там 5-10, за їхніми уявленнями будуть повинні бути спеціалісти, які є спеціалістами-універсалами. Тобто це людина, яка виконує не один якийсь комплекс завдань постійних, а цей комплекс розширюється, в неї з'являється більше задач, вона може виконувати і одну роботу, і іншу, і другу, і третю, і п'яту, і десяту. І такі фахівці, вони будуть більш запитаними, ніж фахівець з нахилами і з вузькою спеціалізацією. Чи справді ось зараз є такі побажання від роботодавців, і як от ви орієнтуєтесь в цьому, чи можете ви дитині допомогти обрати саме таку спеціалізацію, чи можна дитині, можливо, вона хоче просто більше відпочивати, наприклад, так, і тоді краще вже не йти сюди, вже розуміти, що тут буде важко, тут буде трошки легше, простіше. Насправді це вже не просто прогнози соціологів, це вже відбувається, ми це все вже бачимо. Наприклад, дуже багатьох професій, коли, по-перше, створюються професії на стику декількох сфер нові, а по-друге, дійсно, навіть до мене, як до викладача університету, зараз багато вже є запитів тих, які ну, ще 10 років назад не повинен був робити викладач. Тобто зараз я повинна вже добре працювати з комп'ютером, створювати якісь програми, там, презентації, можливо, навіть коротенькі ролики, щоб було цікаво студентам слухати, тому що зараз дуже багато ми звикли слухати, особливо студенти. Є вимога знання іноземної мови на високому рівні, як мінімум. Потім практично в кожній професії треба вже бути таким для себе міні-маркетологом, тому що потрібно себе вміти ну, продати, вміти себе показати. Mm-hmm. Тобто це вже якісь навички маркетингу потрібно мати. Тобто вже сьогодні на будь-якому місці ти вже повинен мати багато навичок, цих так званих soft skills, коли це не є вузька спеціалізація. Сьогодні вже, власне, ця вузька спеціалізація, вона відходить. Так, але ж ми всі розуміємо, що якщо фахівець буде із вузькою спеціалізацією дуже-дуже класний на високому рівні, так, то він теж необхідний. І, можливо, ми втрачаємо в такому випадку. Це вже, мабуть, не дуже стосується цієї теми, от яку ми сьогодні обрали, як допомогти людині зорієнтуватись, але все одно вона дуже важлива, бо ми десь втрачаємо, а десь набуваємо того широкого профілю, так, можливо. Я думала також над цим, чи ми не втрачаємо, ні. Ми насправді ми не втрачаємо, тому що знову ж таки є ряд навичок, які раніше там знання мови іноземної це було просто окрема професія. Так, ти викладач іноземної мови або ти перекладач. Сьогодні це навичка, яка потрібна абсолютно всім. Якщо ти лікар високої кваліфікації, хірург, ти не можеш знавати про тенденції якісь світові в медицині, не читаючи цих спеціалізованих англомовних статей. Грубо кажучи. Тобто будь-яку навичку, яку вона все одно зараз потрібна. Навпаки, вони розширюють. Вони не звужують, вони розширюють можливості фахівця. Якщо ти хімік, знову ж таки, ти можеш бути затребуваним, особливо там сьогодні, в різних країнах світу. Ага, і до речі, от що ще хотіла наголосити, коли обираєш професію, важливо ще дивитися, наскільки вона затребувана як в твоїй країні, так, можливо, і в інших країнах. Якщо так складеться доля, що завтра ти будеш в іншій країні, чи зможеш ти цим заробити. Тобто тут є різні нюанси. Вибираючи професію, потрібно задавати насправді десятки питань собі.
відкрити, я рекомендую на ті ж сайти для роботи подивитися, наскільки є багато резюме економістів, які не можуть знайти собі роботу. І в той же час, наприклад, величезна затребуваність реабілітологів, яких явно не вистачає, навіть в нашому місті, і в нашій країні, і за кордоном їх не вистачає. Тобто на старті потрібно задуматися, наскільки ти будеш потрібний. Знову ж таки, задуматися сфера, наскільки це буде потрібно. Завжди потрібна буде медицина. Але багато хто лякається медицини, ну, боїться там крові, операцій. Але знову ж таки, в ту ж саму медицину з неї можна зайти з різних боків. Той же самий реабілітолог – це робота з людиною, здоров'ям, але це вже явно не операції, це не хірургія. Можна зайти в медицину з точки зору науки. Особливо останній карантин показав, наскільки важливі зараз ці всі сучасні наукові розробки в сфері медицини. Можна зайти в медицину зі сторони технологій. Тому що технології міняють різні професії, в тому числі й медицину. Вже сьогодні лікар може надавати консультації по скайпу, по зуму. Є багато англомовних платформ, де ви можете ввести свої симптоми. І система автоматично може визначити вашу хворобу і щось там вам рекомендувати. Тобто, ну, це якісь такі, звичайно, це не лікування, але це якісь такі початкові етапи, тобто, як технології змінюють професію. Тобто, знову ж таки, це професія вже на стику і технологій, і медицини. Ми отримуємо медичні технології. Так, ну, насправді, дуже хочеться, щоб людина, ось ця маленька, яка ще тільки формується, щоб вона все це розуміла і обрала для себе той єдиний шлях, який буде її. Дуже часто діти хочуть багато чого у своєму житті, тому що у них є і бажання одного типу, наприклад, і бажання іншого. Хтось займається, наприклад, спортом і водночас хоче вступити до вищого учбового закладу, бо непогані здібності з математики. Ну, наприклад, так? І як же поєднати і що обрати? Що буде пріоритетом? Чи є рекомендації з приводу тих таких особливих побажань дітей, коли вони хочуть усе в цьому житті? І чому б ні? Нехай вони отримують і одне, і друге, і третє, можливо. Але як це зробити краще? Насправді, сучасним дітям набагато важче, ніж було колись нам. Тому що ми обирали професію в 17 років, закінчуючи школу, здаючи екзамен і далі здаючи вступні екзамени до університетів. Зараз діти повинні обрати, ну, найпізніше в 16 років, коли вони визначаються з тим, які будуть здавати предмети на ЗНО. А то й раніше, коли батьки там намагаються дитину віддати в якийсь спеціалізований там ліцей, готуватися, наприклад, так, чи гімназію, вже так. Розуміти. Тобто дітей змушують робити цей вибір раніше. При тому, що зараз психологами доведено, що навпаки підлітковий вік, він розтягнувся. І сучасні підлітки, вони приймають багато таких важливих рішень набагато пізніше. Тобто вважається нормою в світі, в західному світі, вважається нормою, якщо людина тільки там 21 рік визначилася. Тому тут насправді, можливо, і є виходом, якби вести декілька ліній одночасно і рішення прийняти не одразу. Тобто можна вступити до університету за однією спеціальністю і в той же час досить багато часу приділяти своєму хобі там, чи спорту. І, можливо, насправді хобі чи спорт стане твоєю професією. Тобто ти якби цей час собі можеш продовжити. Так, ну бачите, як добре. Треба не опускати руки і не дивитися на той час, який тобі дається, як найкоротший, за який ти повинен зробити вибір. У нас зараз як виходить? От випускники цього року, наприклад, так, у них стоїть вже над ними ота гора висить, я би так сказала. Приймайте рішення дуже швидко, зараз, і треба вступити до вишу, треба швидко це зробити. І діти потім починають втрачати оті свої можливості, які в них були з самого початку. Наприклад, вони дуже непогано розвивалися, наприклад, творчо. Так? І дитина, коли чує і бачить той натиск, вона справді починає дезорієнтуватися і обирає собі хибну спеціальність, не те, що їй хотілося б, наприклад, не те, що до душі. І врешті-решт в майбутньому
такі от долі, які не склалися, і потім людині доводиться перевчитися чи там перекваліфікуватися. Є ж такі теж випадки. Значить, по-перше, для цього року випускників, звичайно, вже здано якісь ЗНО, які визначають обмежене коло спеціальності. Але навіть там, здавши той же класичний набір математика, українська мова, англійська мова, дуже багато спеціальностей ще навіть зараз можна спробувати обрати, тому що там до 13 серпня ще є час подумати, куди подавати. Насправді я рекомендую прямо заходити на сайти, дивитися, які будуть предмети на цій спеціальності читатися, можливо, навіть профілі викладачів цих подивитися. Тобто дуже так навіть зайти подивитися віртуально на ці корпуси, якщо вони були там в цьому університеті, подумати, в якому би ви хотіли місті знаходитися фізично. Тобто це все важливо. Але все одно, от, якби, щоб полегшити цей момент такої глобальності, да, вибору і доленосності, можна сказати, що насправді оцей вибір, він не є остаточним. Насправді, уже сьогодні 80% людей мають як мінімум дві кар'єри, тобто вони змінили вже. Угу. А далі говорять спеціалісти, що всі люди практично, ну, за рідкими винятками, будуть мати декілька разів змінювати напрям своєї діяльності, і цього не треба боятися, це є нормально. Цього угу. буде вимагати ринок, буде мінятися ситуація, буде рости, мінятися людина. І навіть зараз, от поступивши на одну спеціальність, можна спробувати, якщо щось вам не сподобалось, можна спробувати перевестися на близьку спеціальність, наприклад, в Україні. Можна, якщо там ще щось сумніваєтесь, переводитись чи ні, довчитися, отримати диплом бакалавра і диплом магістра отримати зовсім за іншою спеціальністю, там здавши спеціальні екзамени. Доклавши. Так, можна це все зробити. Можна взагалі поступити за кордон, можна спробувати там в програмах обміну взяти участь. Тобто, насправді, варіантів дуже багато. І треба ставитися не як до обрання професії, от зараз в цьому році ж це буде на все життя. Насправді варіанти й далі можливі. Треба пробувати насправді себе. От дуже добре, що ви якраз рекомендуєте спробувати свої сили, щоб діти не думали, що все вже кінець світу. Я особливо, якщо думаю, що все не вступив цього року, все вже. От все закінчилося. Є безліч варіантів, є шансів багато. Їх просто треба вміти вдало і правильно використовувати. А з приводу того, що можна змінювати спеціалізацію, то є теж така думка, коли 5 років людина, наприклад, працювала в якійсь одній сфері, 5 років пройшло, змінюєш повністю сферу і так кожні 5, так? Аж поки ти не отримаєш отого свого такого, можливо, запиту для себе особисто, що ти пройшов те, що хотів. Насправді, я сама міняла декілька разів, не міняла, але пробувала себе в різних варіантах і роботі в державній, і як власник бізнесу, і як тепер уже консультант по профорієнтації. І насправді вже в мене є досвід досить багато жінок, насправді, це не жінок, які міняли свою напрям діяльності і приходили на консультацію. У мене так склалося, що це були всі випадки, коли жінка йшла в декреті розуміла, що вона не хоче займатися попередньою спеціальністю, хоча, як правило, ці жінки були успішні в попередній діяльності. Це було або юриспруденція, або там робота в банку. Але потім вони розуміли, що ні, я так не хочу, я хочу щось інше, бо це не моє, бо це був запит швидше суспільства, або там, знову ж таки, вплив батьків. І от поки вони знаходилися в декреті, вони думають, аналізують себе, пробують, приходять на консультацію і насправді кардинально змінюють свій напрям діяльності і знову ж таки досить успішно. Пані Наталія, я вам дуже дякую справді за ці всі рекомендації, поради. Ну і наостанок хочеться все ж дати ту практичну рекомендацію, яка допоможе усім людям. Можливо, можна самому пройти профорієнтацію і дізнатися. Ну, справді краще звертатись до фахівців, але якщо немає такої можливості. Можна. Тут в мене лежить книжечка, з якою я працюю з групами, це за методикою Тамари Сухенко. Цей посібник розроблений насправді для роботи з групами, але по цьому посібнику можна спробувати самому пропрацювати, обрати для себе спеціальність. Можна пройти ряд тестів, які є, той же Магеллано-тест, платні тести, скажімо так, де машина видає результат. Але найчастіше цей машинний результат, він дає два, можливо, навіть три напрямки. Це досить серйозний тест. Але все одно, все ж таки, для інтерпретації оцих результатів
тут є важлива робота якраз консультанта для того, щоб допомогти, особливо якщо обрати потрібно з двох, або якщо, скажімо, ви дає результат, що ви станете математиком, а ви явно не хочете цим займатися, тобто тут треба, можливо, порадитися, чому тест видав так, тобто це враховані всі мої відповіді, мої справжні відповіді, і машина мені це рекомендує, а я не хочу, тобто, можливо, все ж таки порадитися, можливо, десь тут щось інше, можливо, не враховане, може, щось я неправильно, ну, не неправильно, а можливо, я щось не розкрив себе повністю, не заявив про свої хобі або про свої от такі власні характерні для себе риси. Дуже дякую вам, пані Наталі. Насправді, будемо вважати, що вибір тих випускників, які цього року вже думають про майбутнє, він буде легшим. І для них особливо дуже хочеться, щоб люди навіть у дорослому житті, які не бачать себе у тій справі, якою займаються, щоб вони теж пройшли ось такі тести, щоб вони знали, як подати себе з іншого боку, як побачити себе, і щоб вони були щасливішими. Тож, дякую, приходьте до нас ще, будемо чекати, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.